За 38 років роботи на пасажирському транспорті подібна ситуація виникла вперше, говорить водій автобусу Олександр. Чоловік розповідає, в умовах карантину перевозять у автобусах пасажирів тільки сидячи. Зупинки роблять на замовлення. При під'їзді на автовокзал. Під'їжджаючи до автовокзалу, дивлюсь у дзеркало, ніхто не виходить. Вхід і вихід у нас через передні двері. А вже коли проїхав зупинку, о, чого ви не зупинились? Я кажу, а чого ставати, якщо ніхто не виходить? Ви зобов'язані зупинитись. Я кажу, нічого я не зобов'язаний. Висаджувати пасажирів не на зупинці громадського транспорту Олександр відмовився. Наступна зупинка – 10-та Слобідська. А вже коли повернули з кільця, я не знаю, як воно повзі, а він... Вже коли повернули з кільця, він почав мене фотографувати. Я закрився і кажу, не треба мене фотографувати. Я їду і тут відчуваю такий удар. Не доїхав метрів 50 до зупинки. Потім я вже доїхав, не пам'ятаю, чи відкрив двері, на ручник поставив. Кажу, ви очманіли зовсім. Я на нього наче рукою. А потім в мене око заплило кров'ю, я вже нічого не бачив. Після того, як пасажири вийшли з автобусу, водій викликав патрульну поліцію. За фактом нападу у поліції розпочато кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження», розповіла речниця Головного управління національної поліції в Миколаївській області Марина Калина. Комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» надасть правоохоронцям відеозапис із камер відеоспостереження, які розміщені в автобусі. На даний час вже написана заява від самого потерпілого. Також ми напишемо листа до поліції від імені підприємства, аби було проведено розслідування та встановили особу того, хто скоїв напад, і притягнули його до відповідальності. Це мені вперше таке за 38 років роботи в пасажирському транспорті. Це в мене вперше таке. За 38 років роботи на пасажирському транспорті. Я на гармошці працював, на експресах і карусах. Чи то люди змінились. За рік, скільки працюю, стільки погроз було. Ті погрожували, приїдемо на кінцеву, хоч до кінцевої чекали. А цей не дочекався. І прямо в русі, не на зупинці. Я міг в дерево заїхати і будь-куди. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.